Що таке гроші? Гроші – це бумажки такі. А навіщо вони потрібні? Щоб купити, щось. Акваріум, і рибку, і квіти, і стіл, і стіл, і дім. А де беруться гроші? Гроші беруться від банкомата і від людей. А як заробляють гроші? Заробляють гроші на роботі. А що треба робити, щоб заробити гроші? Треба бумажку відрізати прямокутник, написати цифри і розмалювати його якимось кольором. І так тоді беруться гроші, так? А чи все можна купити на гроші? Так, можна. А що б ти хотів купити собі? Копілку. А навіщо? Щоб гроші оберігати. Від кого? Від свого брата. Він маленький і може все погризти. Гроші це можна купляти. Ну, а де вони беруться? Їх на роботі заробляють. Що треба робити, щоб були гроші? Щоб купляти їжу, чайники, машини, плечики, тарілки, ложки, вилки. В тебе хто в сім'ї заробляє гроші? Папа. Папа, так? І що він тобі на них купує? Конфети. А що таке гроші? Це денежки. Де вони беруться? Заробляються. Ким? Всякими професіями. Ну, а що треба робити, щоб заробити гроші? Нужно купити роботу. І потім? А там роботи і заробляють гроші. А навіщо взагалі потрібні гроші? Щоб все купляти, там їсти. Що ще можна на гроші купити? Все, що захочеш. І все-все можна, так? А є щось таке, що на гроші не можна купити? Є. Що це таке? Це тільки люди. Гроші чи бумаги? І із яких можна все купляти. Там показано, скільки там гривень. А де беруться гроші? Гроші беруться на фабрики. Їх потім на машині повозять в магазин, а потім можна за гроші купляти, коли ти купиш дім, то у тебе будуть ще гроші і можна купляти. Тобі будуть в магазині давати здачу. А що би з грошима? Ти вже прийшов до магазину, де їх треба взяти? Якщо нема, то... то заробити треба деньги. А де їх можна заробити? Можна їх заробити на роботах, на магазині, на електричній фабриці, на фабриці, там, де роблять машини. Там можна на заводі, можна на офісі, можна тренувати собак, будуть гроші. А скажи, на що гроші можна витратити? Що на них можна купити? Дом, їду, собаку, питомців. А що не можна купити на гроші? На гроші не можна купити. В магазині не можна купити. За гроші.
році. Він не так буде построєн.